Євреї їдуть в Київ і їм будуть давати 20 тисяч місяць. Це дуже важливо, тому що в нас дуже велика аудиторія, і частина з цієї аудиторії, ну якщо про те, що частину України на заході віддадуть вас там. Так, є. Далі, значить, Кнесет виділив гроші на закупівлю землі в Україні. Далі про те, що відбуваються скрізь по всіх містах в Україні бунти з вимогою, значить, поміняти владу. Показують мітинги, начебто проти Зеленського, показуючи події 14-го року Майдану. Про підвищення віку мобілізації з 16 до 75 років в Україні. Далі, Зеленський дав команду виводити гроші з країни. Далі, про Єрмака зрозуміло, про те, що російський агент, в нього нічого не змінюється. Значить, про те, що кличуть на Майдан, про те, що ЗЕ буде віддавати території, про те, що повістка буде роздана всім, хто бере участь в мітингах. Одним словом, ну і про те, що Олена Зеленська купила на мільйон доларів десь в Вашингтоні або в Нью-Йорку діамантів, і, значить, хотіла розплатитися налом, і через це звільнили продавчиню. От, будь ласка, супер. Ось ваша камера, будь ласка, тепер розповідайте.